Видаткову частину бюджету на 2017 рік пропонують затвердити в сумі 2 мільярди 106 мільйонів гривень. Гроші розподілятимуть на медицину, освіту, житлово-комунальну сферу, культуру. Зокрема, в освіті гроші заклали на заробітну плату, енергоносії, стипендії ПТУ, премії учням та вчителям, оздоровлення дітей та капітальні видатки для ремонту шкіл, садочків та облаштування спортивних майданчиків біля навчальних закладів міста. Депутатам буде запропоновано передбачити витрачання коштів в першу чергу для продовження ремонту дворів, прибудинкових територій, ремонту доріг, ремонту фасадів будинків, облаштування нових місць, нових громадських просторів, нових місць громадського відпочинку, будівництво нових тролейбусних ліній, придбання тролейбусів і все, що інше, все, що зв'язано з розвитком міста. Дуже сподіваюся завтра на підтримку депутатів. Ми почнемо діяти в межах нового бюджетного кодексу, і чим швидше це рішення про бюджет буде прийнято, тим швидше ми зможемо фінансувати будь-які видатки міста Тернополя, починаючи з січня місяця 2017 року. У бюджеті на 2017 рік гроші найперше спрямують на пільгові перевезення, одноразову допомогу малозабезпеченим громадянам міста, витрати громадського бюджету 7 мільйонів гривень та капітальні видатки. На розгляд депутатів винесуть й великі проекти. Такими найбільшими проектами, які в принципі є підготовлені, які пропонуються на розгляд депутатів, це проект облаштування нових громадських просторів. Скажімо, це реконструкція старого пішохідних ділянок в старому парку, облаштування там дитячого майданчика, місця для відпочинку в старому парку. Це реконструкція площі Бандеру і вхід в парк Шевченка. Це ремонт пішохідних ділянок в парку Шевченка. Це будівництво нової тролейбусної лінії, яка мала б з'єднати вулицю Бродівську і в напрямку до села Білої. Це облаштування нових стадіонів і спортивних майданчиків у місті Тернополі. Також виділили гроші на оновлення вуличного освітлення та освітлення у парках міста. За бюджет голосуватимуть депутати завтра, 16 грудня.